На обжинки у клубі села Новомиколаївка зібралися справжні трударі агрофірми «Дружба». Це свято особливо, бо знаменує закінчення гарячої пори жнив. Колектив підприємства, що нараховує близько 400 чоловік, всього за 16 робочих днів скосив і перемолотив зерно з усіх своїх немаленьких за площею полів. Директор агрофірми Іван Дробний подякував кожному працівникові і озвучив цифри, які свідчать про достойний цьогорічний результат. Всього було посіяно озимих культур 6943 гектара, отримано валовий збір 29233 тонни. Урожайність по агрофірмі составила 42,9 центнера з гектара. В уборці участвували наші 16 комбайнів. Середня ж врожайність по Донецькій області, де ще продовжується жнива, складає 35,5 центнерів з гектару. У агрофірмі «Дружба» поділились секретом, завдяки чому їм вдається отримувати більші, ніж у інших врожаї. У нас в господарстві займаємося ми сортоіспитанням нових сортів і гібридів. В цьому році ми приобрели нові сорта для іспитання. Це були сорта «Гюзель», «Селевіта» і «Землячка». Всі ці пшениці дали хороші результати. Під час святкування керівництво детально проаналізувало ситуацію по кожній ділянці. Зізнаються, цьогоріч очікували ще більшої врожайності – до 50 центнерів з гектару. Але червнева посуха і висока температура повітря буквально висушили зерно, і підприємство недоотримало до 20% врожаю. Були й інші об'єктивні причини. Дождя не було з осені. Коли ми посіяли пшениці, коли ми посіяли навіть пари, ми часто об'їжджали і думали, що з ними робити з Олександром Петровичем. Навіть частично пари висохли були. І то зерно, яке не взошло, потім воно дало рост весною і вийшло, чуть-чуть поповнилося. Кульмінацією обжинок стало нагородження працівників та бригад, котрі досягли найкращих результатів. Замість грамот – корова і зборошна нового врожаю, квіти та грошові премії. Кілька комбайнерів «Дружби» накосили більше 2000 тонн зерна. Інші дуже близькі до цієї цифри. Серед нагороджених як аграрії зі стажем в десятки років, так і зовсім молоді працівники, що трудяться на агрофірмі кілька місяців. Та більшість уже не уявляє свого життя без праці на землі. Серед комбайнів «Дон» накосив більше всіх. 1600 тонн накосив. Я працюю помічником комбайнера. Пішов по батьківним стопам, попробував, як воно. Ще в дитинстві пробував, понравилось. На комбайні полез, я теж зайняв друге місце. Я в цьому році намолотив 2030 тонн. Наш агрегат 1400 тонн намолотив. Я працюю водієм із 80-го року. Може, навіть останні жнива. Ми отримали урожайність в круговую 44,7 центнера з гектара. Уборка була тяжела, все нормально, без происшествий, без травм, без поджогів. Все скосили, все убрали, перевезли, попрятали в склади. Творчими подарунками героїв свята радував вокальний колектив «Водограй» Удачненського селищного клубу. Жнива закінчилися, але попереду у працівників агрофірми ще багато справ, адже на полях дозрівають інші сільськогосподарські культури.